Зараз також інформація для водіїв і для пішоходів не дуже приємна. Гейзер посеред дороги. Такий через прорив труби утворився на вулиці Саксаганського. Чи досі вода б'є з-під асфальту, знає наша Олена Акіменко. Вона зараз з нами наживо. Олено, вітаємо тебе. Чи ліквідували вже аварію? Як вона, власне, вплинула на дорожній трафік? Вітаю, друзі, вітаю, студія. Насправді, дійсно, ми зараз якраз знаходимося в епіцентрі, якщо так можна сказати, цієї ситуації, цього гейзера. І не скажу, він був невеликий, ви самі це бачите, він був маленький, такий зародок гейзеру. На щастя, він уже майже ліквідований. Що трапилося, прошу пряму мову послухати. Прорив тепломережі? Ні, це холодна вода. То ви вже ліквідували? Да. Вже все закрили. Поки закрили воду. Повреження на підводну і на дом. А будинки ці будуть без води? Із водою. Один цей. Один будиночок. Отож, друзі, як ви бачите самі, представники Київводоканалу, вони вже збираються, нарешті приберуть ці всі обмежувальні фішки, тому що дійсно таки ця смуга, яка веде дорога Саксаганського, перетин з вулицею Льва Толстого, веде в бік площі Перемоги, трошечки це заважає водіям, вони змушені об'їжджати, але хотілося б мені зазначити і сказати про те, що будинок Саксаганського 109/20 знаходиться без води, і знаходитися він буде принаймні, ну, як найменше це до вечора. Коли ліквідують і мешканці цього будинку, я по вікнах дивлюсь, що там мешканців не дуже багато, він такий вже старенький, але з того боку, де вулиця Льва Толстого, то там є приміщення, в якому живуть люди, і знизу знаходяться якісь торгівельні точки, магазини. Ось вони, ці люди зараз без води. Ну, і знову таки кажу, до вечора це точно. Як там далі, сподіваюся, що все ж таки завтра зранку доведеться помити руки, почистити зуби вже водою, а не те, що було набрано в пляшках. Ну, ось така то ситуація. Наразі, бачите, все прибрано, гейзер затушено, і автівки будуть рухатися зараз вільно. Студія, вам слово. Дякуємо тобі, Олено. Наша Олена Акіменко зараз перебуває на вулиці Саксаганського, і там, власне, гейзер спричинив відключення води у будинках. Ось така неприємна історія, але сподіваємося, що до ранку її вже відновлять там. Ну, і я от щойно побачив, от насправді на останніх кадрах, коли ще була Олена з нами, то якраз от ця машина від водоканалу, якраз вона від'їжджала, і насправді от хочеться сказати, висловити подяку за таку оперативну.